Вітаю вас, шановні гості, вітаю колег, які присутні тут і які дивляться нас у записі. Сьогодні ми знаходимося у прес-центрі медіагрупи «Накипіло» на прес-конференції, присвяченій наказу Міністерства освіти і науки України номер 850. Поговоримо про цей наказ, власне, про його наслідки можливі для шкіл, для педагогів, для батьківства, для дітей, і також загалом про нинішній стан освіти на Харківщині. І першим спікером, хто сьогодні виступатиме, буде Борисенко Сергій, заступник голови Харківської обласної організації профспілки працівників освіти і науки України, голова громадської організації «Надихай». Сергію, вам слово. Добрий день. Останнім часом Міністерство освіти запроваджує програму «Школа офлайн». Вони хочуть, щоб діти повернулися з дистанційного до очного навчання. Але під красивою обгорткою насправді все не зовсім так, як воно виглядає, як це подається Міністерством освіти. Якщо брати по хронології, то відбувалося все так. 13 червня Міністерство освіти та науки підписало наказ номер 850. При цьому Міністерство освіти, воно досить тривалий час відмовлялося взагалі коментувати, що він взагалі існує. І з точки зору Міністерства освіти, якщо він не зареєстрований в Мін'юсті, то його немає. Але з точки зору діловодства, якщо наказ підписаний міністром, то він вже є. Він ще не зареєстрований, але він вже існує. 13 червня цей наказ було відправлено до Міністерства юстиції і знаходився там на реєстрації. Громадськість про це дізналася, але Міністерство освіти знов-таки офіційно його ніде не оприлюднило, і лише на початку липня, фактично через два тижні після його підписання, цей наказ з'явився у більш-менш доступі, громадськість могла з ним ознайомитись. Після цього почалися дуже жвалі обговорення, почалися протестні пости, почалися протестні листи від громадських організацій, від профспілки працівників освіти і науки України, Асоціації міст України, Українська Хельсінська група. Тобто усі виступали і дуже заперечували щодо цього наказу. Мною, як заступником голови обласної організації профспілки, було створено петицію на сайті Кабінету міністрів України з вимогою скасувати цей наказ. Ця петиція за 50 годин набрала необхідні 25 тисяч голосів, і загалом збір голосів було зупинено на 27 тисячах. Це досить швидко для України в сучасному періоді. Було проведено урядову нараду під головою віце-прем'єр-міністра, на якій майже годину обговорювали цей наказ. Виступали народні депутати, казали, що він порушує права людини, права Конституцію, закони України. І вже майже в кінці міністр освіти пан Лісовий заявляє, що він вже відкликав цей наказ. І він відкликав його ще 24-го числа. А нарада була, здається, 11-го. Крім того, ми, як обласна організація профспілки, отримали відповідь від Міністерства освіти, Міністерства юстиції, яка була датована 11 липня про те, що цей наказ знаходиться у них на реєстрації. Тобто міністр каже, що він 24 червня його відкликав, а Міністерство юстиції каже, що 11 липня вони ще його розглядали. Тобто, досить цікава виникає ситуація. На жаль, і на петицію, і на усі наші листи до органів влади ми отримали відповіді, що наказ відкликаний, зараз знаходиться на доопрацюванні. На даний час це дійсно так. Міністерство освіти замість одного наказу номер 850 зробило два. Один залишило старий, значно його пом'якшивши, але зробило інше про внесення змін до деяких наказів Міністерства освіти і науки України. Фактично перенеся з 850-го найбільш такі тривожні моменти до цього наказу. Там є багато нестиковок, не дуже якісна законодавча техніка. Наприклад, вони вносять після пункту 4 вони доповнюють пункт 6, при тому, що пункту 5 взагалі не існує. Вони вносять доповнення до другого абзацу 3 розділу, а там взагалі один абзац. Тобто не дуже якісна підготовка цього наказу в принципі. Але що більш всього турбує і нас, як громадськість, і батьків, і вчителів, вихователів. Питання перше. Згідно законодавства, Конституція у нас є, вона
голова усього, і усі державні органи повинні керуватись перш за все Конституцією. Конституція України передбачає, що діти мають право вільний вибір форми та закладу навчання. Закон України, 55 стаття про повну загальну середню освіту, надає право батькам вибору місця навчання своєї дитини. І той же закон про повну загальну середню освіту, він встановлює, що мінімальна наповнюваність класів, незалежно від форми навчання, становить 5 дітей. Що робить Міністерство освіти? Воно, ігноруючи Конституцію, ігноруючи законодавство, вирішило своїм наказом все це змінити. По-перше, вони встановлюють, що дитина може навчатися лише там, де вона знаходиться. Вони скасовують конституційне право на вибір місця навчання. Вони кажуть, що якщо дитина знаходиться на більш-менш безпечних територіях, вона повинна навчатися виключно в очній формі в закладі освіти, де вона знаходиться. Тобто Міністерство освіти фактично скасовує право дитини на вибір форми навчання – очна, дистанційна, індивідуальна, патронат і так далі. Крім того, вони скасовують право батьків на вибір місця навчання своєї дитини і вибір закладу освіти. Далі. Наступне, що вони роблять, це вони встановлюють мінімальну кількість дітей. В першій редакції 850-го наказу було встановлено, що дистанційний клас відкривається, якщо у класі не менше 20, але не більше 30 дітей. Тобто, якщо в школі за мережою знаходиться 19 дітей, ми клас не відкриваємо. З іншого, і ці діти йдуть на індивідуальну та сімейну форму навчання домою до батьків. Якщо ж дітей 39, то ми два класи також не відкриваємо. Ми відкриваємо один клас до 30 дітей, а цих 9 дітей, можливо, колись у нас попередні передбачали таку, що коли дитина хоче навчатися у школі не за місцем, там передбачалась лотерея. І от директор школи з батьками, мабуть, шляхом тягнення сирників чи якимось іншим шляхом, будуть визначати, хто з цих 30 дітей піде до школи, а хто буде навчатися вдома за індивідуальною формою навчання. Потім трошки вони, при тому, що за законом на даний час, на час війни, взагалі встановлено, що максимальна наповнюваність класу взагалі 24 дитини, а на час війни максимальна наповнюваність взагалі скасована. Тобто, на жаль, можна і 30, і 40, і більше. Ну, формально обмежень немає зараз. Але дистанційна форма – це дуже добре, це замечательно. Проте більшість шкіл, які зараз є в Україні, вони мають, так би мовити, пристосовані приміщення, тимчасові пристосовані укриття, які не відповідають встановленій державі технічному умову для цих укриттів. В інтернеті гуляють різні цифри. Одні кажуть, що у нас таких школ, які дійсно відповідають усім вимогам, взагалі десь приблизно 50 на всю країну, які побудовані під державні гранти. В інтернеті з'являються періодично пости, в тому числі вчора один з'явився, де було написано, що, ну, наприклад, у той ж Львівській області лише 30% шкіл треба буде з очного навчання закривати і переводити їх на дистанційне навчання, адже у них немає укриттів. Тож виникає питання, який сенс відраховувати дітей з харківських шкіл, щоб перевести їх, зарахувати до львівських, а потім вже у львівські школи знов-таки відправити на дистанційну форму навчання. Чому дітей не можна залишити тут? Крім того, передбачалося по першу редакцію, що дуже цікаво, щоб батьки, які хоч мають бажання, щоб діти закінчили навчання в своїх школах, вони повинні були обігати усі школи там, де вони мешкають, пересвідчити, що там немає у них місць або закладів освіти, потім донести цю інформацію до директора школи, і після цього лише директор школи може залишити такого учня в школі. Тобто вони це покладали на батьків. Зараз трошки пом'якшили, сказали, що треба, щоб це було там програмою ICOM міністерською, але вона не дуже для цього пристосована, і вона не дуже може забезпечити таке, ну, виконання таких умов. Фактично, про що каже міністерство? Якщо цей наказ або інші накази, направлені на організацію дистанційної форми навчання в Україні в 2024-2025 році, будуть ухвалені і набудуть своєї чинності, то мова йде про те, що фактично усі діти, які здійснюють очне навчання, будуть одномоментно відраховані зі школ, скажімо, у прифронтових областях,
і зараховані до тих школ, і ну, вони будуть відраховані зі шкіл прифронтових зон, і навіть без повідомлення батьків. Після цього батьки якимось чином повинні про це дізнатися, хоча наказ не передбачає обов'язок школи інформувати батьків про відрахування їх дітей. Батьки протягом 10 днів повинні будуть зарахувати цю дитину до якоїсь іншої школи. Якщо вони цього не зроблять, то директори тих шкіл, які їх відрахували, повинні будуть подати цих батьків у розшук, повинні бути вжити заходів щодо забезпечення права навчання дітей, ну, можливо, вплоть до подачі заяви до поліції щодо невиконання батьківських прав. При цьому, що батьки можуть взагалі нічого не знати. Крім того, слід мати на увазі, що наші діти, які мають статус ВПО, ну, так і відбулося, що вони періодично змінюють місце навчання, місце перебування, місце проживання. І протягом року діти можуть і двічі, і тричі, і навіть більше змінювати місце проживання. І кожного разу така дитина повинна бути відрахована, зарахована, відрахована, зарахована. Це дуже значний стрес для дитини, адаптація до дитячого колективу, адаптація до учнів, до вчительського колективу. Чому не можна залишати цих дітей там же, де вони навчалися? Наступна категорія, яка так підпадає по це наші військовослужбовці, їх діти, їх сім'ї, які разом з ними їздять по усій країні. Вони також будуть змушені змінювати ці школи, перепрописуватись, перереєстровуватись, змінювати заклади освіти. Що, ну, цим це може бути, що, до чого все це призведе? Міністерство освіти поки що чомусь не може чітко визначити, скільки у нас дітей, які так навчаються. Так, наприклад, у квітні цього року було озвучено, що у нас 600 тисяч, біля мільйона таких осіб, з них 600 тисяч – це дистанційне навчання в Україні і 400 тисяч – дистанційне навчання за кордоном. На минулому тижні міністр освіти озвучив, що в нас 600 тисяч дистанційно в Україні і вже 200 тисяч за кордоном. Куди за два місяці майже зникло ще 400 тисяч закордонників, ну, поки що не зрозуміло. Пан Федоров заявляє, що вони мають намір повернути до навчання 300 тисяч дітей. Тобто можна зробити висновок, що 300 у нас навчається дистанційно 600 тисяч, з них 300 тисяч – це які знаходяться і перебувають за своїм місцем реєстрації, але не можуть ходити до шкіл, ну, той же Харків, наприклад. А 300 тисяч – це саме ті діти, які були змушені покинути територію мешкання і знаходяться в інших містах. У Харкові приблизно таких дітей біля 100 тисяч дітей у Харківській області, які навчаються таким чином. Це при тому, що у Харківській області загалом 223 тисячі з 500 з невеличким дітей взагалі. Тобто для Харкова, ну, для Харківської області це буде означати втрату половини учнівського контингенту. У свою чергу це призведе до звільнення понад 4 тисяч вчителів і до закриттів десятків школ по Харківській області. Місто Харків це витримає, у нас школи більш, вони більш наповнені. А ось по області може виникнути ситуація, у якій у деяких громад, невеличких громадах Харківської області взагалі не буде залишено школ, тобто не буде взагалі закладів освіти, нічого. Тому ми, як профспілка, ми, як громадська організація, дуже просимо підтримки від вчителів, батьків, учнів, особливо старших класів, що, будь ласка, заходьте на сайт Міністерства освіти, там є громадське обговорення цього наказу, і, будь ласка, висловлюйте свою незгоду з цим наказом. Бо зараз, якщо ми цього не зробимо, ми залишимось без учнів, без закладів освіти, і фактично після закінчення війни батькам з дітьми нікуди буде повертатися до своїх населених пунктів, ніде буде вчити дітей. Дякую. Дякую вам, Сергію. І, власне, переходячи до питання освіти в області, хочу надати слово Вікторії Балюк, мамі школярки, а також начальнику управління освіти, культури, молоді та спорту Дергачівської міської ради. Вітаю, шановні, дякую. Ну, дякую за те, що озвучили, що мама школярки, бо це якраз і є наболіла тема. Я, як мама школярки, уже декілька разів пропонувала доньці, а ми проживаємо в місті Харкові, змінити школу. І це дуже велика проблема. В мене підліток, їй 14 років, і вона категорично не хоче змінювати школу. Це сльози, це психологічний стан,
Це в неї друзі, які в неї вже є в цьому закладі, і нам уже доводилося змінювати школу. Це вчителі, до яких вона прив'язалася, і які психологічно весь час під час війни нас підтримували. А тепер треба шукати, змінювати школу, виходить. Ну, тобто це проблема і це питання, яке ми сьогодні будемо обговорювати. Так, я представник нашої Дергачівської громади. Громада наша була деокупована. 15 кілометрів кордону разом ми межуємо з Росією. І це дуже велика проблема, так як з перших хвилин війни у нас почалась окупація. Окупація тривала до вересня 2022 року. Це були дуже важкі часи. Багато населення разом з дітьми виїхали. Виїхали на різні території. Багатьом прийшлось виїхати навіть за кордон. Але після вересня 2022 року нам все ж таки вдалося нормалізувати ситуацію в нашій громаді. Тобто разом з нашими місцевими керівниками ми знайшли спільну мову, ми разом робили найпростіші укриття, вони нас в усьому підтримували. Ми дуже багато провели психологічних заходів саме для вчителів та дітей, для того, щоб їх відновити. От ті, хто не був і не перебував в території бойових дій, можливо, цього не зрозуміє. Але коли діти постійно знаходяться під вибухами, коли над ними літали самоліти, це дуже було страшно. І навіть на сьогоднішній день у багатьох і дітей, і вчителів є все-таки такі психологічні проблеми, і з ними ще треба працювати. І саме оця проблема, оцей проєкт наказу, знову підняв таку бурю негодування серед наших місцевих жителів, серед наших вчителів та педагогів. До нас на сьогоднішній день звертається дуже багато батьків. Батьки запитують, а що нам робити? Так як ми всі знаємо, що міграція між ВПУ, між селами, місцями у нас постійно. Як тільки бойові дії трішки затихають на території нашої громади, діти разом з батьками повертаються. Якщо проаналізувати 23-й рік, то у нас, от ми постійно щоденно робимо інформацію, збираємо збір, саме скільки дітей, учнів перебуває на території, то це від 1200 до 2000. Тобто кожного місяця це різна цифра. Це залежить саме від бойових дій на нашій території. І половину з цих дітей мають статус ВПО. Мають статус ВПО не тільки в західних областях, а мають статус ВПО в громадах, де теж ведеться дистанційна робота. От питання, як будуть ці діти займатися, якщо і в нас вони могли отримати дистанційну освіту, і могли б отримати, і можуть отримувати дистанційну освіту в сусідній громаді теж дистанційно. Це для дитини, для вчителя психологічний стрес, і яка від цього кому вигода, теж от зовсім взагалі не зрозуміло. Ми дуже добре розуміємо, що на сьогоднішній день в Україні йде війна. Про те, що потрібно оптимізуватися. Але оптимізація повинна бути справедлива. Ще до військового часу у нас були школи, в яких було мало дітей, тобто вони були малокомплектними. І якщо вже піднімати цю реформу, то, мабуть, треба розпочинати саме з тих школ. В нашій громаді завжди було більше 25 учнів наповнюваності в класі. Для Харківського регіону і взагалі для території України це дуже високий показник. Нам завжди вистачало освітньої субвенції. Ми платили престижність своїм вчителям 30%. З місцевого бюджету ще ми мали фінансову спроможність доплачувати їм 50% надбавки. Тобто фінансове становище в нашій громаді було добре. Матеріально-технічну базу ми розвивали. Всі реформи стосовно НУШ та інших освітянських елементів. Ми все впроваджували вчасно. На сьогоднішній день ми разом з місцевим керівництвом розробили проєктно-кошторисні документації. Ми внесли їх в ДРІМ, але у нас немає фінансування для того, щоб побудувати ПРУ, побудувати їх з нуля і для того, щоб відкрити офлайн школи. Ми не можемо на сьогоднішній день відкрити ні офлайн-школи, ні організувати змішане навчання. Ми побудували найпростіші укриття, ми багато в них працювали, але нам на сьогоднішній день теж не дозволяють в них працювати, так як там немає статусу ПРУ. І залишається питання, що нам робити? Більше, ну там около, да, близько, скажімо так, 2000 дітей у нас на території громади. Більша половина з цих дітей, тобто десь 1000, мають статус ВПО. І мають статус ВПО в основному в сусідніх громадах, в яких проводиться таке ж саме дистанційне навчання. Яка вигода від цього наказу, взагалі не зрозуміла. Є питання?
Ні, дякую вам, Вікторія. Хочемо передавати слово далі. Дякую. Дякую вам. Власне, наступною хочемо передати слово також Вікторії, Данилів Вікторії, директору комунального закладу Дергачівський ліцей номер 3 Дергачівської міської ради, щоб продовжити, власне, вашу лінію, так, про те, як це вплине на одну конкретну громаду на Харківщині. Дякую, по-перше, за запрошення. Вітаю всіх учасників прес-конференції. А й справді накипіло. Накипіло, тому що цей скандальний проєкт наказу 850 стурбував не тільки батьків, але й керівників, дітей однозначно. Тому вважаю, що це питання треба піднімати, цим питанням треба все ж таки зайнятися, щоб цього не сталося, те, що там прописано. Тому що насправді я до цього працювала у маленькому селі, у маленькій школі, але школа і село було окуповано з перших днів повномасштабної війни. Тому на сьогоднішній день, на жаль, мій маленький заклад призупинив свій освітній процес. І ми вже стикнулися з проблемою, що педагоги залишились майже без роботи. Не всі, когось вдалося прилаштувати, але дехто намагався уже подальше шукати собі працю. І от, наприклад, наведу такий приклад із особистого. Моя колежанка родом зі Львівщини, у Львові пішла в пошуках роботи, тому що вона повернулася на батьківщину в очікуванні того, що земля її чекає. Вона обійшла 3 заклади освіти, в які їй відмовили. Відмовили, ну просто, знаєте, так м'яко натякаючи на вік. Виявляється, 40+ – це вирок. Хоча вона прекрасний педагог, висококваліфікований учитель початкових класів. І знаючи про те, що постійно пишуть в соцмережах, скрізь пишуть, що Львівська область потребує таких педагогів. Але її не взяли. Тому, звичайно, ми намагалися влаштувати її назад до себе в громаду, і вона працює дистанційно. На сьогодні вона працює дистанційно. Точно так же спіткнулися наші діти, і батьки зараз обурені ситуацією, тому що буквально 2 дні назад мені зателефонувала мама одного з учнів із питанням: «О Боже, що робити? А якщо я не погоджуся, і взагалі я спочатку не зрозуміла, про що це, виявилося, що адміністрація закладу освіти, можу сказати навіть, Богодухівська громада, там, де діти теж не ходять у змішаному форматі, вони знаходяться на дистанційці, але адміністрація закладу освіти, незважаючи на те, що номер 850 ще все ж таки не відповідає чинному законодавству, тобто він не прийнятий, і все ж таки адміністрація пішла по помешканнях там, де живуть переселенці, не дуже люблю це слово, але це зараз так, і я в тому числі переселенець, і з тим питанням, що з 1 вересня ваша дитина зобов'язана буде відвідувати наш заклад освіти. У мами істерика, тому що дитина, перебуваючи в окупації понад 2 місяці, вкрай налякана. І зараз без батьків взагалі не виходить за межі своєї оселі. Тому мама сказала, я буду робити все, що від мене залежить, але дитина не буде взагалі тоді в заклад ходити. Хай мене за це хоч що хочуть і те роблять. Виявляється, що дійсно у батьків, не тільки у батьків, у всіх учасників освітнього процесу відбирається право, законне гарантоване право Конституції, як уже проговорив попереднє моє, проговорили виступаючи, про те, що забирають у нас право на те, щоб вибрати і заклад освіти, і вибрати форму навчання дітей. І це справді так, тому ось за це ми сьогодні піднімаємо питання. І це вкрай важливе питання, не можна на цьому зупинятися, тому що на сьогоднішній день, дякую, пані Вікторія, але я очолюю великий заклад освіти, в якому понад 1000 дітей. Але все ж таки ми кожного дня правильно подаємо інформацію про те, де перебувають наші діти. Понад 1000 дітей – це взагалі у мене в закладі. Але в громаді у мене на сьогоднішній день до 500 дітей. Період, коли Вікторія Васильівна говорила, ось там 2023 рік, це був, я вам хочу сказати, незважаючи на війну, це був шикарний рік. Тому що у нас насправді в громаді відбувалися такі речі, що можна тільки хвалитися. Безпечні простори, в яких діти могли отримувати неформальну освіту, постійні підвищення кваліфікації, дуальні стажування, але це про це більше скаже пані Ірина.
тому що вона з нами співпрацює також, постійні підвищення свого рівня педагогів. Ви знаєте, вже настільки цифровізація кроконула вперед, що дійсно сьогодні дистанційна освіта може бути якісною, на мій погляд. І на сьогоднішній момент ми ж розуміємо, що дійсно почати очно з 1 вересня саме в нашій громаді, ну, не вийде однозначно, тому що ми знаходимося взагалі на кордоні, ми в прифронтовій зоні. Тому мене це питання дуже бентежить. Я б хотіла заспокоїти батьків, я б хотіла, прийшовши з цієї прес-конференції, конкретно розуміючи, що я повинна сказати батькам, тому що вони на це очікують. Багато дітей перебуває за кордоном. У мене 300 дітей з мого закладу перебувають за кордоном. Із них 120 дітей взагалі не навчаються за кордоном, вони навчаються лише в нашому закладі, а отже хочуть отримати українську освіту. Повертаючись теж з-за кордону я особисто, я вважала, що я хочу і можу бути корисною своєму народові. Я хочу, щоб мої діти отримували українську освіту. Тому за це ми сьогодні й говоримо. І це питання треба піднімати, піднімати, піднімати і не допустити, щоб цей наказ був все ж таки прийнятий. Дякую. Дякую вам, пані Вікторія. І дійсно, коли ми говоримо про наказ 850, ми говоримо не тільки про те, як він впливає зараз на стан освітнього процесу, а ще й про те, як він впливатиме на розвиток і, ми сподіваємося, відновлення, так, повоєнне, прифронтових територій, територій, які найбільше постраждали. Ми говоримо про те, чи повертатимуться туди люди, які там жили, і, власне, дійсно, чи буде їм до якої школи повертатися. Ви затронули тему стосовно права вибору, так, місце для освіти, яке гарантоване Конституцією. І тут хотілося б передати слово Лілії Манченко, співзасновниці та директорці демократичної альтернативної школи «Школа Орбіта» та освітній активістці. Добрий день всім, хто слухає. Сподіваюся, що нас почують і батьки, і вчителі, і освітяни в цілому. І сподіваюся, що представники нашої влади також зможуть почути те, що ми намагаємося їм сьогодні донести. Я б хотіла почати, знаєте, з комунікації. От, дякую пану Сергію. Він з юридичної точки зору сказав, як відбувалася для нас історія цього наказу, що з ним зараз. Мені хочеться сказати, як освітянці, представниці альтернативного руху, я це так назву, що я бачила. Звичайно, що про всі юридичні аспекти вже потім довелося зрозуміти, але що це було для мене? 13 червня, звичайно, що кінець навчального року, в нашій школі він закінчився раніше, вчасно, 31 травня, от, але у всіх по-різному, я це розумію. І 18-19 червня, як завжди, традиційно вже, я готуюся поїхати на фестиваль «Вчителі майбутнього», це такий дуже величезний фестиваль, хто знає, у Львові, і там зазвичай, ну і можна почути такі нові якісь речі про стратегію розвитку нашої освіти, якісь плани і міністерства, можна послухати і депутатів, там і бабак зазвичай приїжджає, каже якийсь напрямок розвитку. Мені, як для освітянки, це зазвичай дуже важливо. І от, будучи вже на цьому фесті, нічого не підозрюючи, я чую від пана міністра Оксани Лісового таку фразу. Міністерство поставило собі пріоритет, що освіта шкільна в Україні повинна розвиватися в напрямку офлайну. І що міністерство ставить собі за мету вивести всіх дітей в офлайн навчання. Ну, на той момент я ще нічого не знала про жодний наказ. Я подумала, ну, мабуть, планують, класно, хай планують, офлайн освіта супер, коли там в нас буде перемога, ми сподіваємося, що вона буде скоро, принаймні всі для цього багато чого роблять. От, ну, класно, мета хороша, мабуть, же є якийсь план там на велику перспективу, як це все буде досягнуто. Буквально через менше ніж місяць я розумію, що вони збираються досягнути половини цієї стратегії, тобто 300 тисяч дітей, вже до кінця 2024 року. І знаєте, в мене в голові просто не вкладається, що такого можна зробити, щоб до кінця року половина всіх дітей, які знаходяться зараз на дистанційній освіті, онлайн-навчанні, вийшли
повністю в офлайн. Причому на конференції в фесті не звучало слово «змішане навчання», звучав слово «офлайн». І зараз ми знаємо, що ця політика називається «школа офлайн». Тобто ми можемо передбачати, що загальна мета – це все ж таки офлайн навчання, хоча, знову ж таки, питання комунікації, та як я, як освітянка, це почула, і жодного пояснення від міністерства я не отримала вчасно. Тільки вже розбираючись, там, знаючи про петицію пана Сергія, знаючи все, що роблять мої знайомі освітні активісти, я розібралася в цій ситуації. Але я мала намір розібратися. Тепер давайте уявимо, що відбувається зараз зі звичайними вчителями. Що відбувається зараз з батьками і дітьми. Для них категорично не зрозуміло, що відбувається. Ну і хочеться сказати про комунікацію. Буквально, здається, вчора це було, можна перевірити на офіційних сторінках пана Оксана. Він залишив гарячу лінію, на яку можуть зателефонувати батьки і отримати консультацію з приводу навчання їх дітей. Хочеться звернути увагу на коментарі під цим дописом. Звертаю увагу, це офіційна сторінка міністра освіти. Всі негативні. І в мене питання, чому ми знову провалюємо комунікацію? Чому освітяни майже в останню чергу розуміють, що відбувається, батьки взагалі не розуміють, що відбувається. Навчальний рік вже 1 вересня, і ми зараз перебуваємо в такій ситуації. Мені би, якщо нас почують все ж таки представники влади, хотілося б донести зараз такий меседж. Ми дуже просимо про нормальну комунікацію. Ми гідні поваги. Якщо ми хочемо, щоб в нашій державі все відбувалося за законом, за повагою, ми хочемо нормальної комунікації. Тому я думаю, що зараз ми сьогодні більшості тут, що кожен хоче прокомунікувати успішно і отримати відповідно до своєї комунікації якісь, можливо, зміни або хоча б привернення уваги до цієї комунікації. А тепер більш конкретно, що я би хотіла сказати про альтернативну освіту і приватні школи. Знаєте, всі роки повномасштабної війни, оскільки я представниця саме альтернативної освіти, я бачу, що альтернативна і приватна освіта – це зараз не бізнес. Щоб не казати, зараз це не бізнес. Ми дуже багато приватних шкіл і альтернативних кинули ресурси на те, щоб просто втримати освіту. Подивіться, там той самий освітній фест «Вчителі майбутнього». Хто там спікери? Більшість спікерів – це представники альтернативної освіти або приватних шкіл. Ми вчимо вчителів. Особисто моя школа брала участь у навчанні вчителів деокупованих громад. Ми були ініціаторами, створили їм унікальні курси. Ми їздимо з просвітницькими лекціями. Я особисто проводжу лекції для підлітків. Особисто я організувала школу безкоштовну волонтерську для надолуження освітніх втрат. У нас є такі можливості, і не тільки моя школа цим займається, дуже багато приватних шкіл доєднуються до цієї ініціативи, і ми намагаємося підтримувати освіту, як ми можемо. Але тепер, через цей наказ, який би редакції він зараз не обговорювався, виходить, що от такий просвітницький рух, який можливий зараз, я вважаю, унікальний рух, який можливий в приватних школах, в альтернативних школах, в демократичних школах, він також знаходиться під загрозою. Бо зараз наші діти, наші батьки вільні нас обрати за законом. Якщо зміниться ці умови, скоріш за все, ми вже не зможемо навчати наших дітей, більшість яких зараз знаходиться за кордоном, які зараз знаходяться просто в іншій області України, бо вони будуть вимушені обрати заклад освіти там, за місцем їх знаходження. Це буде величезна втрата, і, скоріш за все, більшість таких шкіл не втримається. Приватна освіта взагалі дуже сильно постраждала. Не буду називати останні події в Харкові, і ми всі розуміємо, до чого це йде. Хоча, повторюсь, приватна освіта, альтернативна освіта – це такий оплот творчості, який може нести нові ідеї, нові змісти, нові зміни. Я знаю, от ми з пані Іриною зустрічалися на ще одному дуже важливому, я б сказала, заході. У 23-му році, коли пан міністр Оксан Лісовий прийшов до посади, він оголосив, що він хоче комунікувати з громадськістю. І, наприклад, прийшов новий міністр, що треба зробити? Треба зробити стратегію розвитку освіти. І це дуже класно, він ініціонував і його команда експертні групи, в які могли увійти всі освітяни. Мені запропонували бути експерткою ще з Харківського національного університету, оскільки на той момент я була там на посаді викладача. І також запропонували,
зайти з освітянської спільноти середньої освіти. Я зайшла, і, знаєте, знову питання комунікації там відчувалося дуже сильно, бо фактично ми повинні були надати якийсь новий погляд, розвиток освітнім реформам подальшим, да, стратегії планування розвитку освіти, а ця комунікація знову ж таки провалилася. Мені хочеться, знаєте, побажати вдалої комунікації з урядом, бо альтернативна освіта і приватна освіта робить дуже багато, при цьому ми постійно не почуті, і зараз цей наказ фактично загрожує нашому існуванню. Дуже дякую. Дякую вам, пані Лілія. І коли ми говоримо про право на комунікацію, ми ще говоримо про право на своєчасно впливати на процеси, які відбуваються, адже чим пізніше освітяни, освітянки дізнаються про накази, які вводяться, тим менше вже реальних шансів вплинути на їхнє впровадження чи не впровадження. І, власне, ви затронули тему про стан приватних шкіл. Тут хочеться передати слово Ірині Міньковській, освітній підприємниці, керівниці освітнього центру для педагогів, батьків і дітей «Я і моя школа», а також громадській діячці. Пані Ірина, вам слово. Так, добрий день. Дякую дуже за запрошення. Шкода, що з такої теми хотілося би з якихось більш веселих тем зустрічатися. Я дуже вдячна своїм колегам, тому що, в принципі, всі основні моменти були сказані. Я можу тільки підсумувати, що цей наказ, він має бути скасований, тому що це просто політичне самогубство. І не розпорошений по іншим документам і наказам, як це зараз є така спроба, дійсно розпорошити по новим документам найбільш спірні питання. Він, в принципі, має бути скасований і має бути вибудована дійсно нова стратегія. Ми самі робили велику конференцію в Харкові національну під землею, вона і так і називалася «Освіта під землею», була присвячена якраз навчанню і освітньому процесу в прифронтових містах, і ми також, звичайно, там говорили про те, що потрібно дітей виводити офлайн, але там точно жодного разу не звучала от така пропозиція, що таким чином потрібно виводити дітей. Ось, і тут мене дуже смущає позиція обласної нашої влади, тому що, власне, я не чула їх позицію жодного разу з того приводу. Наприклад, я знаю, що Донецька область дуже наполягає на скасуванні цього наказу, хоча вона частково, да, тимчасово окупована, а Харківська область взагалі жодного разу не чула ніяких коментарів з того приводу, і це для мене дуже дивно. Ось, ми працюємо з і педагогами, і з підлітками, і з дітьми, і з батьками. І часто нас діти питають, задають таке питання, чи ми взагалі тут ще потрібні? От. І чи потрібні ми Харкову, або чи потрібні ми там своїй громаді, да? Чи ми зможемо тут взагалі якось заробляти, жити, стати успішними, реалізувати себе? Ось. І ми, звичайно ж, їм кажемо, що звичайно зможете, звичайно потрібні, ми підтримуємо, ми допоможемо, допоможемо всі, чим можемо. От нещодавно ми проводили величезний, такий великий турнір для дітей з фінансової грамотності. Там діти просто, це золото. Але якщо цей закон якби вступить в силу, наказ, ми їх просто втратимо, цих дітей. Тоді виникає питання, що тоді планується взагалі бути в нашому місті і в нашій області. Ось, до чого дійсно це йде. Тобто є вже такі підозри, що тут нічого не буде, да? Тут буде сіра зона, або це тільки буде повністю військове місто, в якому будуть там сервіси для військових, по суті, і більше нічого, тому що сім'ї з дітьми вийдуть остаточно. А якщо зараз ще велика кількість дійсно тримається, і незважаючи на обстріли, небезпеку, все одно продовжують там якось змагатися за свої бізнеси, за свої там робочі місця, за можливість жити в рідному місті, там в своїй квартирі, там і так далі, в своєму домі, то з цим наказом це цьому якби намаганню буде покладено край. І тоді дійсно, що ми тут плануємо в нашому місті, що тоді ми тут захищаємо? Це для мене величезне питання.
Третій момент, що я хотіла сказати, це момент, якраз вже говорила і Лілія, пані Вікторія, з приводу дистанційної освіти. Проблема ж не в дистанційній освіті як такій. Дистанційна освіта може бути сучасна, класна, корисна, комфортна і дійсно ефективна. Проблема в тому, що у нас ніколи нормально вчителів не вкладали в підвищення кваліфікації. Єдиний механізм, який був тоді розроблений, в тому числі і нами, по демонополізації сфери підвищення кваліфікації, і там була закладена субвенція, ми встигли по ній попрацювати тільки один рік, в 2021 році, коли вчителі мали можливість собі обрати підрядника на таку опцію, і ці сертифікати зараховувалися. Все, в 2022 році, ця можливість знову у людей забрана, тобто називається «не жили хорошо, нічого і починать». От, тобто, і ми досі отримуємо запитання, а коли ж знову ми зможемо до вас прийти. В цьому році, наприклад, в Харкові і в області знову всіх, як би сказати, етично направили в Харківську академію неперервного освіту, яка надає послуги в більшості своїй дуже низької якості. Ось. І якщо ми говоримо про те, що вчителі можуть і могли би дійсно викладати класно дистанційно, так це ж має хтось вкладати, або хоча б дати людям самим це робити, щоб вони не мали підвищувати кваліфікацію в одних підрядників, кому вони вірять і хто надає дійсно класні послуги, а потім все одно йти в державну інституцію і там просто витрачати і час, і гроші, просто щоб отримати цей сертифікат, бо без нього потім будуть проблеми. Тобто, по дистанційній освіті це ж питання. А з приводу також оптимізації мережі, звичайно, що очевидно, що у держави не вистачає грошей, я так думаю, на необхідну кількість укриттів. Ось, але у нас в Харкові ми зустрічаємося з тим, що у нас якби виходить нерівні права для всіх. Є у нас обдарованість, у якій взагалі найкраще укриття в нашій області, чуть ли не єдине дійсно ПРУ, але вона не може працювати навіть у змішаному форматі офіційно, вона працює тільки онлайн. А є дійсно приватні школи, які зробили все, що могли на своєму рівні, щоб дійсно зробити ці найпростіші укриття, можливо, там є трішки краще, ніж просто найпростіше, але це точно не ПРУ, і вони працюють офлайн. При тому, що ми дружимо з усіма приватними школами Харкова, я прекрасно розумію, що це часто не бізнес, це заробляння десь і вкладання зарплати просто в Харкові. Вони роблять все, що можуть, але чому дійсно у нас є такі випадки, коли дитячий садочок наполовину розділений, половина орендована приватним садочком, це державний садочок, там нема укриття. І там нема укриття. Але приватний садочок в своїй половині працює, а державній – ні. Знову ж таки, мають бути тоді єдині правила для всіх. Або ми знижимо планку для цих укриттів, для всіх. І тоді дійсно кажемо, що, друзі, виходимо в офлайн. Ми знаємо, що є от така кількість ПРУ, давайте дійсно хоча б якісь консультації, групові заняття проводити вже в рівні не ПРУ, а таких з найпростіших укриттів. В них, да? Ось. Або ми тоді дійсно, Бо тоді питання у державних, чому працюють приватні. Розумієте? Дуже багато. Знову ж таки, у нас досі немає достатнього визначення для змішаного навчання. Насправді ніхто до кінця не розуміє, що таке змішане навчання, скільки там має бути днів офлайн, онлайн, яка до кінця має бути там програма і так далі. Тобто, що таке змішане навчання? Питання дуже-дуже багато, і я дійсно, я не знаю, в якому шоці мають бути зараз батьки, яким залишилося місяць до початку нового навчального року, і вони мають зараз терміново якось повністю взагалі змінювати своє життя, щоби що питання. От. Дякую дуже. Дякую вам, пані Ірино. Тут хотіла б уточнити, що представників Департаменту освіти Харківської міської ради ми кликали на прес-конференцію і неодноразово, проте, на жаль, наразі вони не готові. Це має бути обласна військова адміністрація. Доєднатися. Це обласна. Це має бути Ольга Ігорівна Шаповалова.
Так, ми будемо продовжувати наші справи, долучати і їх до прес-конференції для того, щоб отримувати офіційні коментарі. Зараз не залишається не так багато часу, але ви затронули важливу тему з приводу сертифікації укриттів, так? І питання від мене особисто, так, яке, можливо, я не до кінця розумію, це про кінцеву відповідальність за, за наслідки, які можуть бути при роботі груп, так, дитячих і у приватних школ, і у державних. Тут немає розділення. Ми все ж говоримо про певну кількість дітей, яка знаходиться в одному приміщенні. Так, хто тоді нестиме кінцеву відповідальність за це? Ми говоримо про обласну військову адміністрацію чи про керівництво конкретних шкіл? Як ну, безпекова ситуація, вона понад усе для всіх. От тут, але конкретно я не думаю, що хтось візьме на себе відповідальність. В першу чергу це батьки. Батьки або ведуть дітей, або не ведуть дітей. Батьки самі обирають. Вони разом з дітьми користуються гаджетами. У нас працює ЗСУ, у нас працює тероборона, у нас працює поліція громади. Тобто вони нас попереджують про небезпеку. От саме тільки з цієї ситуації і з цими гаджетами, і цими повідомленнями користуватися в цій ситуації. Найпростіше укриття в 2022 році ми почали створювати. Якщо взяти нашу громаду, то ми були одні з перших. Уже наприкінці 2022 року ми вже відкрили перше безпечне укриття. І ми весь 2023 рік дійсно в них повноцінно працювали. Але найпростіші укриття за вимогами не відповідають ДБНам. І якщо взяти Харків, якщо взяти Львів, якщо взяти Київ, якщо взяти взагалі всі міста нашої України, дуже мало таких укриттів, які відповідають всім вимогам. Але дійсно навчання там триває. І немає однакового підходу для всіх. Тобто ми все ж всі розуміємо, що в Україні немає безпечних міст, безумовно безпечних, і є міста з підвищеною небезпекою, звісно, з частішими ракетними обстрілами. Проте зараз, на вашу думку, говорити про вибір конкретної однієї форми навчання, чи то онлайн-форма, чи то офлайн, не є можливим. Тобто найбільш раціональною буде змішана все ж форма, коли батьки можуть обирати відповідно до безпекової ситуації. Мабуть, вчителі треба мають також, напевно, мати право обирати, так, чи виходять вони на роботу офлайн, чи ні. Мабуть, це треба питання ще вирішувати на рівні місцевих органів. Тобто керівники громад повинні самі приймати рішення саме в себе. Чи вони вкладуються в одну школу, чи вони вкладуються в одне ПРУ, чи вони все ж таки рекомендують батькам і дітям виїхати в більш безпечну зону. Але війна триває, ми це добре розуміємо. Але ми хочемо жити. Ми хочемо жити на своїй землі, наші діти хочуть жити на своїй землі і працювати. Для цього ми тут залишилися і для цього ми тут працюємо. Ми все ж таки віримо в наше ЗСУ, обов'язково переможемо і обов'язково в нас все буде ще дуже-дуже добре. Ну так, це дійсно дуже важливий коментар з приводу того, що ми бачимо в майбутньому тут і до чого може призвести скасування усього навчання по факту в Харківській області і не тільки, бо ми говоримо про знищення усього освітнього пласту, який тут був закладений, і що ми будемо робити потім? Чи буде його хтось відновлювати з нуля, чи цим вже буде невигідно просто займатися. Я хотіла додати один момент. Знову ж таки, з приводу Харкової області. От, наприклад, діти, да, 100% з Дергачівської громади є діти, які перебувають в Харкові, правильно? Тобто їм потрібно відрахуватися з Дергачівської школи, зарахуватися в Харківську. Точно такий же дистанційний клас. Ну, тобто, яка в цьому мета? Вони тут точно, знову ж таки, в Харкові вже є в школах укриття, в державних навіть, і побудовані там хтось десь силами батьків, десь фонди допомагали і так далі, але навіть там діти не можуть зустрічатися офлайн, навіть якісь на мінімальні, не знаю, видачу нових книжок. Ось офіційно такого дозволу немає.
Тоді питання також у директорів, от мені директори кажуть, а навіщо нам тоді змагатися за це укриття, якось залучати якісь фонди і так далі, якщо все одно вони зробили, а все одно ми не можемо, то вони не можуть там нічого робити. Ну і насправді ж питання глобальної безпеки дітей це ніяк не вирішує, бо діти звичайно можуть відвідувати приватні заходи. Ходять, ми можемо побачити в Нікольському заходи, звичайно, на яких да. періодично дуже велике скупчення дітей. І так, Лілія, вам слово. Я хотіла, знаєте, трошечки додати про аргументацію зараз цього наказу 850. Фактично, міністерство зараз, коли оприлюднувало, чому йде взагалі робота по цьому наказу, вони сказали, що є якісь дослідження, що доводять нібито якість офлайн-освіти з міжнародного досвіду, що є такі міжнародні дослідження. Посилань на дослідження немає, хочеться, щоб з'явились. А окрім того, результати ПІЗА 2022 року також стали фундаментом оцієї політики школи офлайн. Мені тут хочеться наголосити стосовно результатів ПІЗА. Дуже важливо, що на той момент, коли проходила ПІЗА, звичайно, у 22-му році, як ми почули, більшість громад Харкова були в окупації. Нас не проводилася ПІЗА. Ми не брали участі в ПІЗі. І це дуже важливо. Тобто, як до нас можна взагалі таку аргументацію якось доєднувати? Ну, це якийсь абсурд. Про дослідження навчання офлайн. Давайте звернемо увагу, що зараз в Європі, да, європейські дослідження, немає військових конфліктів. І вони проводили дослідження, засновуючись тільки на ковід-пандемії. А в нас же є наші дослідження, які також були оприлюднені на конференцію, яку організовувала Ірина Міньковська. І там були дослідження, наприклад, «Зелена книга», в якій взагалі дуже детальне дослідження по деокупованим громадам було зроблене. Фонд SafeEd регулярно проводить різні дослідження, в тому числі з освітніх втрат на деокупованих територіях. Мені дуже шкода, що міністерство не розглядає ці дослідження, бо якби вони їх читали, вони би знали, що зараз школи в деокупованих громадах – це оплот, по-перше, інтелігенції, по-друге, розвитку взагалі цієї громади. Якщо в громаді не буде школи, в неї не буде економічного майбутнього, в неї не буде дітей, в неї не буде молоді. Коли мене особисто запрошували допомогти одній з громад якраз побудувати навчання вчителів, дуже сильно мене очільниця громади просила, будь ласочка, зробіть так, щоб наші діти не їхали. Ми не хочемо, щоб наші діти їхали. Це загроза для нас, для економічного розвитку. А ми кажемо про Україну, ми кажемо про те, що Харківська область – це в першу чергу Україна. Притому ми змушуємо наших дітей цим наказом їхати з України. Це насправді якийсь нонсенс. Я дуже прошу, зверніть увагу на дослідження саме в Харківській області. У нас їх, слава Богу, приватними громадськими ініціативами, у нас їх вже достатньо. Зверніть увагу на наші дослідження. Не дивіться на європейські, які взагалі нерелевантні щодо статистики, щодо взагалі демографії і умов існування європейців. Вікторія. Можна я додам? Дякую. Саме про дослідження. У моєму закладі проводилось міжнародне дослідження ДАПА. Це перевірялись якраз таки освітні втрати і розриви учнів початкових класів з читацької грамотності і математичної грамотності. Так ось мої діти другого класу показали досить високі результати, тому що жодної дитини не було низького рівня. Декілька дітей з виборки показали середній результат, інші діти показали високий результат. Тому оці дослідження, про які ми говоримо, навіть ПІЗА, це дійсно не можна зараз брати, тому що в нас особисто теж воно не проводилося. Тому навіщо показувати результат, якого не стосувалися інші заклади освіти? Дякую. Дякую вам. І у нас є питання від колег. Добрий день. Перепрошую, добрий день. Я журналістка медіагрупи «Накипіло». У мене буде питання уточнення. Я попрошу вас роз'яснити, наскільки я правильно розумію, що якщо там у селищі або у селі проживає там 5-6 дітей,
то фактично як тоді буде для них онлайн-освіта, чи це буде дистанційно, чи це буде офлайн-освіта з довозом? Бо, і, до речі, міністерство в цьому наказі говорилося про те, що якщо неможливо побудувати укриття, то начебто громади мають забезпечити автобуси, які будуть довозити дітей до цих школ з укриттями. Наскільки ви вважаєте, чи така система буде працювати на Харківщині чи ні? Ну, на сьогоднішній день освітню субвенцію на придбання автобусів, так як у нас тривають бойові дії, жодного разу нам не давали і не пропонували. Починаючи з 22-го року, так як західні області освітню субвенцію отримують, а ми на сьогоднішній день не отримуємо ні на навчання, ні на підвищення кваліфікації вчителів, але нас, завдячуючи міністерству, завдячуючи обласній раді, завдячуючи нашим місцевим органам, нас забезпечили повноцінно гаджетами і вчителів, і дітей, що дає змогу повноцінно працювати. Місцеві органи нас забезпечили старлінками, забезпечили генераторами. В разі чого ми теж могли б швидко обладнати якесь найпростіше укриття, скажімо так, дообладнати і в ньому працювати. Або якщо б нам побудували ПРУ, і я знаю, що його можна побудувати навіть 2-3 місяці, ми б теж швидко організували б школу офлайн і в ній повноцінно працювали. І от саме на питання, якщо 5 дітей довозити, знову ж таки, повинна бути згода батьків. Яка це дитина? Це дитина, якій 6 років, чи це дитина, якій вже 14 років? Тут теж дуже велика різниця. У нас були такі ситуації, я раніше працювала в іншій громаді, і в нас були маленькі селища, дітям доводилося підніматися о 5-й годині, виходити о 6-й годині на автобус, автобус потім підвозив цих дітей до школи, і вечором о 5-й годині вони лише поверталися. А ще домашнє завдання, а ще якісь обов'язки у дітей по дому, це було дуже важко. Тому тут питання теж спірне. Все ж таки треба школи залишати. І, як говорило міністерство, що в будь-якому випадку одна школа дистанційна в громаді залишиться. Але цього не досить. Цього дуже мало. Дякую. Дякую вам. І, колеги, насправді вже будемо завершувати нашу прес-конференцію. Хочеться заключне слово дати Сергію Борисенко, щоб ви підсумували так з юридичної точки зору, що зараз можуть зробити освітяни, батьки, школярі, так, якщо ми говоримо про більш дорослий вік, для захисту своїх прав і свобод, гарантованих Конституцією? Ми як профспілка, як громадська організація, ми закликаємо усіх зацікавлених осіб, батьків, дітей, не лише старших, а й середніх, та навіть молодших класів, вони зараз ще навіть інколи не вмію читати, але вже інтернетом досить вміло користується. А зараз Міністерство освіти з метою створення такої популяризації цього процесу виставило на своєму сайті громадське обговорення саме цього приказу, який буде вносити зміни щодо 20 дітей на клас і щодо обов'язку батьків відрахуватися з дистанційної форми і перейти до онлайн, до офлайн навчання. Ми усіх закликаємо все знайти це посилання, зайти туди і висловити свою думку і свою незгоду з цим питанням. Бо зараз, якщо там просто будуть заходити люди, які будуть писати, що це добре, це замечательно, міністерство потім нас скаже, ну вибачте, якщо 2/3 країни сказали, що це добре, ну значить це буде добре. Тобто громадськості треба зараз висловити свою думку, не чекати, не сидіти, що хтось за нас щось зробить, а висловити свою думку, категорично не погодитись на це. Також висловити думку і на освіта.ua, яка також цікава, там вони виставили опитування, що краще, дистанційна чи офлайн освіта. І, можливо, також саме з пропагандистськими якимось цілями. Поки що там було 90 за дистанційну, 10 за офлайн, що там зараз поки що не скажу. І ми сподіваємося, що наші ці дії, наші висловлювання незгоди, можливо, треба звернутися і до міністра, і до президента України щодо порушення прав дітей, конституційних прав. І, в принципі, дійсно, виведення з навчання, відрахування половини учнів Харківської області, воно дійсно у подальшому дуже скажеться на
на розвитку території, на розвитку міста. Бо якщо діти поки що якось тримаються, для багатьох дистанційне навчання в своїй рідній школі – це фактично єдиний зв'язок, який залишився з місцем, з рідним місцем, де куди вони хочуть повернутися. У мене дитина в цьому році також закінчила школу. У нас також були проблеми. Вона, як колега сказала, до сльоз, до скандалів. Я не хочу відраховуватися з Харківської, я не хочу навчатися у Львові, я не хочу навчатися у Києві, я хочу навчатися в Харкові. І діти, які навчаються дистанційно, вони потім потенційно можуть повернутися до Харкова, до області. Якщо ж їх зараз відрахувати, прив'язати їх до інших шкіл, до інших областей, потім вони, закінчивши школу в інших областях, звісно, будуть поступати в ті вищі навчальні заклади, які там знаходяться, вони не будуть сюди повертатися ані батьки, ані діти. І ми втратимо вже не лише учнів і дітей, ми втратимо потенціал населення, ми втратимо трудовий потенціал, і далі дійсно буде лише сіра зона. І, в принципі, і Харків, який завжди був високотехнологічним містом, був інтелектуальним містом, ми поступово втратимо цей статус, чого дуже-дуже не хочеться. Тому, шановна влада, схаменіться, не модифікуйте цей наказ, його просто треба скасувати і залишити все так, як є. Потім дійсно провести дослідження, розробити якісь програми і щось потім робити далі. Але зараз, в 2024 році, 3 роки ми так працювали, працюємо, показуємо досить непогані результати. І навіть та кількість золотих та срібних медалей, яку вручав пан Терехов наш, вона показує, що у нас досить високі результати. Залиште все, як є, закінчиться війна, будемо все відновлювати. Зараз не чіпайте хоча б освіту. Дякую. Дякую вам і хочу нагадати, що сьогодні ми знаходилися у прес-центрі медіагрупи «Накипіло» і говорили про наказ Міністерства освіти і науки України номер 850 і його вплив, можливий, досить ймовірний на освітню ситуацію на Харківщині і загалом по Україні. Дуже вам дякую. Дякуємо вам. Дякуємо.